Ця компанія – одна з тих, які пропонують не готові закордонні тури, а мандрівки. Клієнту підбирають оптимальний маршрут, житло, транспорт. Відповідно до гаманця та уподобань. Турист подорожує сам. Організатори мають відсоток. Орієнтировочно 10% від тура. Кількість таких компаній з кожним роком зростає. І не дивно, адже все більше українців виїжджає подорожувати за кордон. Торік – понад 2 мільйони. Часто шукають бюджетні варіанти. Середньостатистичний українець хотів би віддихнути від 300 до 500 євро за все. Але це бажання, це імпульс почати розмову, в результаті виходить 500, 700, 600. А от іноземці у туристичному балансі України – дефіцит. У 2012-му до нас приїхало усього 1,5 мільйона мандрівників з інших країн. Цього року їх побільшає, сподіваються туроператори. За нашими оцінками, в 2013 році цей показник зросте на 10-15%. Віднаджує іноземців від українських турпринад вартість проживання. Адже викласти 300-400 доларів за ніч у п'ятизірковому готелі далеко не кожному європейцеві по кишені. А от бюджетного житла бракує. У будь-якій державі Європейського Союзу ви можете знайти готель 3-2 зірки вартістю 15-25 євро. Чого немає у нас? Немає, бо дозволи на зведення нових готелів отримують по кілька років, скаржиться у Всеукраїнській асоціації туроператорів. Утім, фінансова криза угамувала апетити наших готельєрів. Та тенденція, яка наблюдалася на протязі останніх 3-5 років, коли кожен рік на 5-10-15 інколи відсотків збільшувалися ціни на готельні чи санаторні послуги в Україні, вона в цьому році дещо, скажімо так, змінилася і ціни залишилися. Під час Євро-2012 тижневий тур до України коштував іноземцям від 1500 євро. Туроператори кажуть, коли тиждень перебування становитиме від 300 євро, іноземці почнуть масово відкривати Україну. Мирослава Заяць, Олексій Маскевич, новини телеканал «Бізнес».